Розділ 13. На шляху, куди нарешті колона виповзла з бічних доріг і манівців, їх почала обганяти армія. Власне, це були потоки солдатів усіх родів зброї, що були розбитими частинами совєтської армії. Все те було саджене з машин і всієї техніки, спішене й бігло в чвал на власних ногах або на захоплені по селах іншій техніці, на возах, на санях і на санчатах. Точно як ті бідні італійці недавно. Танкісти, артилеристи, літуни, кавалеристи й інші. Все це перло хаосом, переганяючи одне одного. Проте навіть і втікаючи, все те, від сірого солдата до найвищого офіцера, пишалося своїми новенькими, недавно попришиваними до старих брудних уніформ погонами. Було смішно дивитися на цих кумедних, червоних погононосців. Їм, арештантам, було смішно. Але сміх той був гіркий. Погони нагадали не тільки трагікомічну історію про те, як ще не так давно батьки і старші брати цих солдатів обривали погони всім тим, хто їх носив, разом із шкурою або із головою. Виходило б тільки для того, щоб перекласти ті самі погони на інші плечі. При тому Максимові згадалося також, як в отаких погонах білогвардійські офіцерики розстрілювали в канаві його брата, покладеного ниць в одній білизні. А тепер ось ці, може, так само розстріляють його. Тоді білі, а тепер червоні. Хіба не все одно? Та все ж це видовище червоних погононосців зовні видавалося передусім несерйозним. Якось виходило так, що ті погони були самі собою, а солдати самі собою. Одно до другого не пасувало. В народній мові для таких випадків є геніальне визначення – «Приший кобилі хвіст». Це далебій, про ці погони сказано. Вони пасували до цих солдатів так, як до корови сідло, бо в усьому іншому солдати ці були такими, до яких звикло людське око за десятиліття – червоноармійцями. І от хтось зіпсував стиль, познущався з них тими смугастими ганчірочками. Правда, ті прямокутні ганчірочки, мабуть, таки якось поміняли декому з них, особливо ж офіцерам, і їхні душі. Ті новопогонні душі перли, розштовхуючи людей, наче це вони були бозна які герої, і наче це вони не втікали, пограбувавши в людей останні коні санчатка, а щонайменше мчали до столиці ворога на трофейних золотих колісницях. Та це все їм, напевно, найменше сушило голови. Вони втікали. Бо війна і героїзм тепер, власне, й полягали, мабуть, передусім у втіканні від смерті, від сильнішого і у доганянні слабшого, і в убиванні всякого. Хто кого згріб, той того й убив. І чи не на ознаменування цього їм і видано погони? Крім військових, колону доганяли й переганяли ще юрби цивільних, чоловіків і хлопців з торбами, жінок і бабусі з дітками, вигнаних у білий світ чи то пак евакуйованих, якихось дядьків на санях і на возах, теж із дітьми і стариками. Зрідка приїздили також машини, навантажені різними меблями і ще якимось барахлом. Дедалі цей потік усе густішав і ставав усе інтенсивнішим. Колону раз по раз притискали до краю дороги, до тенів, якщо це було в селі, або випихали геть на сніг чи на почорнілі ріллі, якщо це було в степу. На шляху було йти тяжко, а на снігу та по ріллях ще тяжче. Люди місили розквашений сніг чи главку ріллю, тупцяючись на місці. То була не хідня, а каторга. Вони знову виходили на шлях і знову їх спихали звідти геть. Парадокс, але факт. Люди раділи вже, коли з'являвся літак чи й кілька. Тоді їх клали на землю, варта теж залягала віддалік, і так вони лежали довго.
часом із півгодини, поки літаки кружляли над шляхом. А коли літаки зникали, тоді колона йшла далі. Надолужуючи прогаяне, варта вилазила зі шкіри, намагаючись перти колону з усієї сили вперед. Але з того мало що виходило. Вище себе, як кажуть, однак не стрибнеш. На шляху дедалі ставав більший хаос, дедалі було більше паніки, більше юрб, більше літаків угорі. Може б колоні найкраще було порснути в усі боки й лови, але то так здавалося. Насамперед куди, а потім найспритніший із свіжою силою ледве чи зміг би тут утекти при такій охороні. В'язні знайшли іншу раду, своєрідний компроміс. Вони не тікали, але й не дуже то йшли вперед. І млявий темп колони пояснювався вже не тільки втомою, а й цією пасивною формою спротиву. Під прикриттям явно видимої втоми люди ледве-ледве пленталися, тупцялися, немов би пориваючись з усієї сили, але не в силі гнати вперед, і товклися на місці з надією відстати, згубитися з очей варти, а тоді чим душ чкурнути. Це була наївна, трагічна хитрість з очаю. Але на цім шляху не було рятунку. Начальство зрештою таки підмітило, що відстаючі, як тільки хоч трішечки опинялися подалі від очей вартових, виявляли надзвичайну здібність рухатися назад. Тоді було вже не тільки дано рішучий наказ розстрілювати всіх, хто відстає, але одночасно було й розстріляно двох таких, які вже не могли йти. Це був найдешевший спосіб творити чудеса, відомий з давніх давен. І справді, після цього сталося чудо. Вже не було тих, що відстають, люди дослівно лізли зі шкіри. Бо ж таки видима смерть страшна. З'явилася солідарність, відчаю. Сильніші підтримували слабших, брали їх на буксир, допомагали. Всі збагнули, що доля тих розстріляних – це перспектива кожного з них. І раптом вони стали триматися один за одного, триматися вкупі. Їх обхопив жах, смерти поодинці. Вони хотіли, якщо вже так судилося, гинути разом. Бо ж так тужно і страшно гинути самому. Всіх їх було зрівняно рішуче й безповоротно, і вже нікому з них не вдавалося ні по кому видряпатися вгору. Збагнувши це, вони побралися за руки, за плечі, за поли й так повзли, тягли один одного, спотикалися, падали, вставали, але йшли разом, до єдиного спільного кінця. Господи, як же це нагадувало ту колону італійців з їх розпачливим «Аванті»? Тепер уже було ясно до болю, до крику, до розпачу, і Максим чітко відчув це. В цілому світі для них немає заступництва, немає співчуття, немає зрозуміння, нікому вони не потрібні, ніхто й ніколи їх не буде рятувати. Не ждіть рятунку ні від кого, ні від богів, ні від царів. Ці рядки зринули якось ненароком. Максим згадав, що це ж пак в «Інтернаціоналі» співається, в гимні тих, що оце ведуть їх на страту, вірніше тих, в ім'я яких їх оце ведуть на страту, в гимні Кутузових, Соломонів та інших зайців. Кілька разів їх бомбили німецькі літаки. Причому літунам, напевно, було добре видно, що ж то за колона така повзе, але вони бомбили її завзято й, очевидно, з насолодою. Варта вкладала колону на землю просто на шляху, а сама залягала віддалік навколо колони. І заєць криком попереджав, що кожен, хто встане, буде негайно обернений на решето. Люди лягали горілиць хрестом, як навчили німецькі полонені, і так лежали. Але хрест не допомагав, літаки шпурляли бомби. І тільки тому, що вони їх шпурляли з дуже високого лету, бомби все лягали далеко збоку. А чи може тому, що колона мала окреме щастя?
то дійсно було щастя. Бо коли б бомби потрапили в гущу, було б багато череп'я. Бо ж варта не дозволяла розпорушуватись, а веліла лежати на місці. Німецькі полонені люто потрясали кулаками вгору на своїх земляків і вибухали гістеричною лайкою вже по-російському, почавши з того вивчення мови великого народу. Варта ж, коли починали рватися бомби, зчиняла й собі стрілянину з автоматів понад головами лежачих, щоб ніхто не зміг схопитися й побігти. Причому стріляли й таким чином утримували лад гвардійці, не даючи розбігтися не тільки в'язням, але й міліції. Так повторювалося кілька разів, але без жодних втрат, доводячи лише до жахливого нервового вичерпання бідолашних людей. Та ось надвечір знову налетіли літаки. На цей раз їх було два, але вони заскочили колону на рівному, голому, ще й підвищеному місці, на великому плато перед спуском у низину. Заскочили вони саму колону. Решта, цебто весь той потік військових і цивільних, що плив увесь час, тут розірвався, зробивши велику прогалину. І в тій прогалині опинилася колона в'язнів. Вона залягла, як і раніше, просто на шляху, оточена вартою віддалік. Упала парабомб. Гуркіт, дим, стрілянина з автоматів, довга павза. Потім команда. «Вставай! Марш, марш!» Бо літаки полетіли собі геть. Люди встали, щоб плентатися далі. Встав і Максим, зробив кілька кроків і раптом наткнувся на жахливу картину. Біля великої димлячої воронки лежав навзнак із простреленою головою той рябий, подзьобаний віспою солдат окремої червонопрапорної. Він ще пускав ротом рожеві бульки, хоч обличчя й руки взялися вже смертельною сірізною. А біля нього, скоцюрбившись, вклякнув німецький полонений і тримав прострелену голову рябого на своїх колінах. Він її тряс обома своїми руками, дивився в погаслі, викочені, здивовано й так застиглі очі й бурмотів тихо, розгублено. «Камерад! Камерад!» Неначе хотів розбудити, бо ж уже треба було йти. «Далі! Далі йти їм!» Максимова рука мимоволі потяглася до шапки. Він зняв її, постояв. І так з непокритою головою, з шапкою в руках, пішов далі. Туди, до шеренг, що ставали по чотири. А за ним ішли іще багато. Люди йшли і йшли мимо воронки, мимо того солдата рябого, і теж скидали шапки, мов по команді. А як прийшли всі, як минув уже хвіст колони, тоді до рябого солдата і до німецького полоненого підбіг сам заєць і наставив автомата полоненому в груди. Німець обережно поклав голову мертвого на землю. Встав, повів рукою по своїх очах і, зігнувшись, покірно пішов. А заєць затримався хвилинку, торкнув мертвого ногою, пробуючи, чи справді мертвий, а тоді сплюнув і побіг доганяти колону. Всі пройшли. Рябий солдат лишився лежати сам. Він уже не був підлеглий зайцеві. Він уже зірвався в безодню і пішов десь на волю. Яка іронія! Треба ж було тому рябому, тому невідомому солдатові, тому героєві пройти з боями шлях аж із-під Сталінграду. Треба було пронести голову через усі бурі вогні, і треба було зберегти таке серце, щоб ось тут, так по-дурному, скласти це все до ніг кому? Зайцеві. На Максима це справило тяжке, невимовно тяжке враження. Але колону вже було вишикувано, люди зімкнулися, побралися за плечі і за руки й поповзли далі. Максим тепер опинився в першому ряду.
либонь на місці того рябого. Синіві сутінки здавалися безконечними і прадавніми. Вже невідомо було, який це був вже щергий вечір. Рахунок дням і вечорам згубився. Колона все собі повзла, та Максим її майже не помічав. Він ішов ніби ще власними ногами, але вже хтось його підтримував. Той хтось. То був Василь Легеза, якому начальство доручило спеціальний нагляд за Максимом, наказавши стежити пильно і берегти окремо, не спускаючи з ока. Василь згубив межу між двома поняттями того самого слова, між «берегти» й «берегти», а тому беріг його по-своєму, як умів. Він підтримував і вів Максима в синявих сутінках, і здавалося, що шепотів. Скаржився. Ні, плакав. Так, плакав. Зашкарублий, загрубілий, закурений димами й порохами всіх систем, загартований смертями, попечений вогнями, Василь Легеза плакав. Він бачив власну загибель, чув її своїм серцем і не знав, до кого ж йому тим серцем своїм зашкарублим пригорнутися. Серцем, що раптом перед образом неминучої загибелі вгляділо страшну свою самотність. Він тихо-тихесенько жалівся Максимові, що от проніс свою голову через фінляндську війну, через польську, через перші роки цієї, через полон і німецьку армію, через партизанщину, але далі, мабуть, не витримає вже. Далі вже він загине. І його загибель дволика. Ні, їх дві загибелі. Одна доганяє, йдучи по п'ятах, а друга чигає десь там, попереду. Максим мовчав. Чим він міг потішити цю людину? Які він міг подати їй надії? Він сам же йде вже як по лезу меча. Що Василь Легеза тримається твердо на ногах, іде чітким кроком, а він уже... Гай-гай! Його тримає тільки впертість. Все життя він думав, що його сили невичерпні, а тепер побачив, що за ці два дні вони вичерпалися, що його вже вимотано до краю. А найбільше вимотувало його відчуття пустки й холоду. Максим машинально кутався у ветхе своє пальто і не міг зігрітися. Не тому, що пальто було ветхе, а тому, що того холоду, який він тепер відчував, ніяким пальтом не нагрієш. «Душі холодно!» – мовляв Соломон. Це було найстрашніше. Душі холодно. Хтось у ній уже гасив іскру тепла, і вона тепер уже була як мотор без іскри, чи як локомотив без пари. Того, що він був уже хворий, що він уже мав пропасницю, Максим ще не усвідомлював. Та й то було йому байдуже. Не те його печалило. В очах його стояв образ тієї жінки, тієї матері з іконами Спасителя й Марії, жінки, повергнутої в болото громом і блискавкою з неба. Образ тієї жінки, що так вірила в чудо. Коли зник той образ, коли згасла та сліпуча картина, настала темрява. Тепер та темрява заливала Максимові душу, топила її, зносила в прірву.